краса. Скрокус. Вони тут скрізь. В бабочі тротуарі, в парках. В парках, верніше. Скрізь така краса. Такі цілі поляни крокуси. Цілі поляни крокусів. Як у нас під сніжним. Під залупинця. Не рукав. Без цукру поки що ні. Кава і цукру. І поки. Беремо чайник і прямо заливаємо вашу каву в чашці. І там будемо пити. Мені смачно. Трошки розмішаємо. Сніданок готовий. П'ятниця. Вітушка на заняття. Страйк транспортників. Трошечки раніше вийшла. Добре, благо, щоб пройти тільки три зупинки. А вже чомусь засиділась. Саме раз. Ай, дуже натужно. Ви вже кінець курсу. Вже і результат. Не так важливо тільки все. Повертаюсь занять п'ятницю. Ти ж пішком, а не трохи іншої дороги. І все тут, як виявляється, дуже-дуже недалеко. Так що транспортники страйкують, і ми ходимо пішечки. Ось так от лебеді сплять. Відпочиваю. І на обід п'ємо каву з піцею, чи їмо піцу з кавою із світою. Як там зерли? Вирішили прогулятися. От я була в будні, тут нікого не було майже. А сьогодні вихідний. Гарна дуже погода, тому людей дуже чи маленько. Сад сусідів. І скрізь цвітуть крокуси. Ось ціли поляни крокусів. Скрізь крокус. А Свята втомилася. І на першу лавочку присіла. Поляни синіють, голубіють, крокуси. Гарно. Тут гарно будь-коли. Сенсусі. Повним ходом іде весна. Тепло, сонце. Так, сонечко протягає. Приємно-приємно. І я в Сенсусі. Благо, воно недалеко від мене. Сьогодні буде. Але, правда, перепади температур. Вчора було 6, сьогодні, я не знаю, не подивилась, скільки. Ну, тепло. Зовсім, ну, весна. Сонце припікає. Я вдягнулася тепла. А ці будиночки, це на зиму статуї ховають. Ось такі штучки, такі будиночки. Скоро будуть, мабуть, розкривати. Ну, щоб від перепадів температури не тріскались. Ось така. Тут все, про все дбають. І Сен-Сусі. Весна тут повним ходом. Іде. Молодята фотографуються.
От підійшла трошки ближче на фоні Сен-Сосі. Базують мене. Long flight stayed on. Strange time, it's a strange time in my life. I took a drive home to clear my mind, and I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's gonna sun up or sun down, we mess around. We're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close. So baby, just go, go. З нашими братьями северними. Kept our secrets hidden, eating fruits so forbidden, kept our secrets safe. Себе на фоні Сен-Сосі. Приховувати себе на фоні Сен-Сосі. Ну і трошки пофіг. Зробити на фоні Сен-Сосі. Трошки пофіг. Активний трафік дороги. Машина. Палац Сен-Сосі. Нарешті. Сен-Сосі. І нам треба преодолеть раз, два, три, чотири, п'ять, шість платформ. Що ж, піднімаємось вгору. П'ята платформа. І я йшла повільно, тому не задихалась. І шоста. Трохи таки, да, бо мало рухаюся. І шоста платформа. Отхожу цими платформами і думаю, яка наша доля тільки непередбачувана. Хто б міг подумати, мені це не могло наснитись навіть ні в страшних, ні в найкращих снах, що доля буде такий ось поворот моєї долі. Що все так обернеться і України, і зі мною, навіть уявити не могла. Я ж кажу, моєї фантазії навіть не вистачало на те, щоб передбачити всі ці події. І от, будь ласка. Ну от, ми на платформі, на найвищій,
І основний палац Сенсусі. Ми знову тут. Непередбачувані виверти нашої долі. Нічого поки що змінити не можна. Ні в Україні, ні в моїй долі. В подіях, які відбуваються зі мною. Хоча й кажуть, що ми творці своєї долі, але не завжди. Іноді ми вибираємо. Іноді ми вибираємо свій наступний крок у житті. Але чомусь вибираємо саме цей крок. От. Від найбільшої ландшафт, з найбільшої точки, найвищої точки в Сенсусі. От тут. Тут папочки з дітками граються тільки так. Прогулюються. Таточки німецькі. А наші воюють. Ну, ось млин зовсім близько. Відомий сенсусівський млин. Йдемо далі. П'ята платформа. Ще одна. Один прольот вниз. І прямо. Ми там біля багатоповерхівки. І мій будинок, так що рукою подати. Чудово, ще одна зона для прогулянок. І поруч я Сенсусі, мені сподобалось з першого разу. І гмак Сенсусі, Зермак. Дуже гарне місце. Прекрасне місце. Одне з найкращих, мабуть. Дуже мало таких палаців на світі. Така перлина. Перлина. Пам'ятка.